Цікаві факти про стародавню Індію. В Індії з'явилася така популярна сьогодні настільна гра, як шахи. Також ця держава є батьківщиною геометрії і алгебри. Хоча сучасні індуси не сильні ні в шахах, ні в точних науках. Ще в далекі часи жителі Індії робили кристалічний цукор з тростини. Люди, що жили в той час, дивувалися тому, як можна виготовити мед без бджіл. Це був штучний мед з цукру. Індія – батьківщина всесвітньо відомого кальяну. Вони навчили курити персів, перси єгиптян, і так поступово про це дізнався весь світ. Стільки релігій, як в Індії, немає ні в однієї цивілізації. В релігії індійська культура не знає собі рівних. З найдавніших часів індуси поклонялися безлічі богів. Складали масу легенд та історій про походження людства. Релігія Індії залишила слід у багатьох сучасних відтвореннях. Народ стародавньої Індії зробив багато для розвитку науки. Величезних успіхів індійські мудреці добилися в математиці, медицині, астрономії, а також в лінгвістиці. Вони знали значення числа пі і придумали десяткову систему рахунку. Цифри, якими ми користуємося, теж їх заслуга. Немало досягнень в хімії. Стародавні індуси розбиралися в різних металах і сплавах. Вони вміли створювати барвники, скло, коштовності, ароматичні речовини і навіть отрути. У стародавній Індії добре знали анатомію людини. Лікарі знали всі органи людського тіла, вміли правильно поставити діагноз і призначити лікування. Індуси змогли приручити слона. Ці тварини служили для перевезення вантажів, носили колоди. Також вони брали участь в боях. На них сідали воїни і стріляли по ворогах стрілами. Слони затоптували ворогів. Своє житло люди будували вздовж річок або на краю джунглів. Займалися звичайні індуси вирощуванням пшениці, овочів і ячмені. Вміли вирощувати бавовник, з якого робили пряжу і виготовляли зручний одяг. У містах стародавньої Індії була каналізація. Система каналізації була просто зразковою в ті часи. У стародавній Індії з'явилася хірургія. При цьому операції проводилися не варварськими способами, а з використанням спеціальних інструментів. Наприклад, індуси в давнину вже вміли видаляти камені з ниру. Існували в ті часи і школи, де навчали ліпити скульптури. Щоправда, частіше творіння скульптурів мали релігійний характер. Люди тут навчилися отримувати і обробляти бронзу ще близько 5000 років тому. Судячи з усього, перші люди почали цілеспрямовано вирощувати рис саме в стародавній Індії. Причому сталося це ще близько 9000 років тому. Найдавнішим з індійських міст вважається Варанасі, що розташоване в дельті річки Ган. Достеменно невідомо, коли воно було засноване, але ряд свідчень вказує на те, що місто Варанасі вже приблизно 5000 років. Протягом декількох століть перські царі здійснювали набіги на території королівства стародавньої Індії, розграбовуючи їх і обкладаючи даниною.